Всіх вітаю на своєму каналі. В цьому відео розкажу, як вберегти свій врожай абрикосів. Це зараз дуже актуальна тема. Багато садівників вважають, що абрикосів немає, тому що був приморозок. Звісно, так може бути, якщо приморозок дійсно був. Але на даний час дуже сильно вирує таке грибкове захворювання, як маніліальний опік, тобі ж маніліоз. 99% із-за цього захворювання абрикосів у вас і немає. Я розповім, чим треба обробити, в який час, щоб було море абрикосів. Не перемикайтесь. Маніліоз – це дуже поширене та небезпечне захворювання на території України. Ось перед нами абрикос, який уражений приблизно 90% цим захворюванням. Думаю, всі знають, як виглядає маніліоз ззовні. Давайте зараз покажу, як він виглядає всередині. Зараз зріжу гілку і покажу вам. Ось наша гілка, яку ми зрізали. Начебто візуально все добре. Бруньки прокидаються. Ось квіткові, червоненькі. День-два вони розквітнуть. Також ось ростова брунька теж прокидається. Начебто все гарно і добре. Нагадаю, що цей абрикос ніколи не кропився фунгіцидами. Тепер давайте подивимося, що в нас всередині. А всередині в нас дуже неприємна картина чекає. Це мертва деревина. Ось трохи є живої. Ось бачите? Давайте по кругу. Мертва і жива. Получається, дуже великий процент ушкоджено деревини. Якщо і далі не робити обробки по абрикосу, по цьому, він просто пропаде, він повністю засохне ось отак. Так що справи кепські, друзі. Це зараз стосується усіх кісточкових. В першу чергу це абрикос. Він саме більше зараз ушкоджується цією хворобою. Потім іде вишня. Десь процентів 50 ушкоджується, я бачу, в моєму регіоні. Це дерево абрикосу ніколи не обробляли фунгіцидами. Воно кожен рік гарно квітне, але десь приблизно через 10-15-20 днів після того, як абрикос квітнув, всі квіти та однорічний приріст засихають. Таке враження, що його опалили вогнем. Це хвороба маніліальний опік. Так себе показує. Навесні під час цвітіння, як ми бачимо, дуже активно йде спороношення грибу. Сама інфекція швидко потрапляє в квітку, або переносять її комахи, або вітром пилком. Вона там дуже швидко розвивається, і ми можемо бачити через деякий час, що квітка засихає і приріст засихає. Треба проводити обробку обов'язково по цвіту. Перша обробка йде по цвіту, коли розпуститься десь приблизно 50% квітів на абрикосах. Проводимо її препаратом Signum. Норма внесення 10-12 грамів на 10 літрів води. Друга ж обробка теж буде через 7-8 днів, теж коли абрикос вже буде закінчувати квітнути. Норма внесення та ж сама – 10-12 грамів на 10 літрів води. Ні в коєму разі не використовуйте прилипач, коли квітнуть абрикоси або інші культури, бо ви тільки нашкодите такою обробкою. Зараз вам покажу результати тогорічної обробки, яка в мене була, і який в мене був врожай. Не перемикайтесь. Ось, друзі, який врожай я отримав у 2023 році, коли проводив обробки від хвороб по абрикосі. Я в кінці відео залишу посилання, що саме я робив і коли. Подивитись, зробити так, як я, і у вас буде точно такий же врожай. Але повторю, що самі основні обробки – це оці дві,
які я казав у відео, по цвіту. Якщо ви їх не зробите, то всі інші до одного місця. Так що користуйтесь. До побачення.